На жаль, ще немає остаточної таблиці з пропозиціями. Він надійшов до Верховної Ради з високими показниками інфляції, дефіциту 6% складав. Це надійшов проєкт документу, проєкт бюджету з Кабінету міністрів України. Депутати достатньо виважено підходили до і збалансовано підходили до його доопрацювання. Я думаю, що в понеділок відбудеться засідання комітетів. Ми побачимо фактично вже ту таблицю пропозицій. І на наступному тижні, якщо все буде добре, ми зможемо розглянути бюджет. Але подивимось, тому що минулого разу у нас не відбулося засідання комітету у зв'язку з ситуацією, яка виникла з ковідом. У нас були і захворівши народні депутати, і ті, хто працював. Тому фактично, я думаю, що це лише, скажімо так, направлення пропозицій Верховної Ради до Кабінету міністрів України. До кінця року ми приймемо бюджет. Я сподіваюся, що він буде відображати інтереси держави. Наступний пленарний тиждень відбудеться. З 3-го ми починаємо працювати. 2-го в нас буде Погоджувальна рада. Станом на сьогодні більше 60 народних депутатів хворіє або перехворіло. Якщо ми подивимось за цей проміжок часу, у нас позитивна динаміка, у нас менше захворівших народних депутатів, ніж було на останньому нашому пленарному, на крайньому нашому пленарному тижні. По апарату, на жаль, колеги теж хворіють, за 50 представників апарату або перехворіло, або хворіє зараз. Вжиті всі необхідні заходи і зменшення кількості безпосередньо працівників на робочих місцях. Багато хто працює у віддаленому режимі, але, на жаль, повністю цим оберегтись від такої проблеми, як ковід, ми теж не можемо.